Форум миру відбувся сьогодні в Одесі. Організаторами заходу виступили Одеське відділення партії «Опозиційна платформа за життя». Майже 1000 делегатів – це представники різних професій, віку та соціального статусу – з'їхалися до міста з усієї області, аби обговорити питання, важливі не лише для Одещини, але й для країни в цілому. Зокрема, вирішення соціальних проблем, зменшення комунальних тарифів. Говорили і про необхідність консолідації громадян на тлі сучасних викликів, що постали перед Україною. Ми маємо об'єднати країну, ми маємо об'єднати Одеську область, і південь, і північ, і схід та захід, і нашої країни, і нашого рідного Одеського регіону. Ми повинні зробити все для того, щоб Одеська область в будущій українській власті була достойно представлена. Ми найбільший по площаді регіон, і ми повинні повернути собі можливість бути одним із найвпливовіших регіонів нашої країни, захищати інтереси наших збирателів і зробити все для того, щоб наша Одеська область процвітала в составі єдиної, сильної, процвітаючої України.